Юрисо Сорока мають шану представити вам свою доню Марію. Марія є відмінницею 10-ї класи в Livingston High School, де отримала нагороду High Honor Roll. Вона є членом Роя Бджоли, відділу юнацтва Ужгород, при осередку Сум у Джерсі Сіті. Марія також навчається в 11-й класі рідної школи в Пасейку. Вона захоплюється читанням та художньою фотографією. В майбутньому Марія хоче стати адвокатом. Супроводить Марію Андрій Сміт. Андрій навчається в Byron Hills High School та є членом спілки української молоді в Йонкерсі. Панство Андрій та Івет Будима мають шану представити свою доню Христю Марію.